Ключові події, актуальні теми регіону, думки експертів, відповіді на питання. Відтепер і на регіональних телеканалах Суспільного слухайте і дивіться у проєкті Українського радіо «Радіо День». Вітаємо в студії Українського радіо Миколаїв ведуча Галина Самойленко, за операторським пультом Денис Вакар. Ми розпочинаємо програму «Радіо День», яку ви можете слухати на хвилі 92 FM Миколаєві або 105.9 у місті Первомайську, а також за посиланням МК «Суспільне медіа» на сайті UA Миколаїв. Згодом можна буде переглянути запис програми «Радіо День», в якій ми сьогодні говоримо про боротьбу із зловживанням наркотичними засобами та їхніми, так би можете сказати, незаконним обігом. Завтра у Миколаєві, мається на увазі 26 червня, відбудеться акція «Чисте місто». У Міжнародний день боротьби із зловживанням наркотиками та їхнім незаконним обігом керуюча компанія «Місто для людей» разом із Міжнародною антинаркотичною асоціацією міста Миколаїв запрошує усіх небайдужих приєднатися до акції та зафарбовувати написи із рекламою наркотиків на фасадах будинків. Тож, сьогодні говоримо на тему «Безконтактна наркореклама, боротьба та наслідки». І на цю тему ми запросили до студії гостей, а саме директорку керуючої компанії «Місто для людей» Наталю Тимофєєву. Доброго вечора, пані Наталю. Та також Сергія Рябця, це керівник Миколаївської філії Міжнародної антинаркотичної асоціації «Місто Миколаїв». Доброго вечора, пане Сергію. Також у нас є і коментарі лікарів, також представників Національної поліції. Все це згодом, але разом з ними сьогодні у програмі «Радіо День» ми дізнаємося, якою є нова форма наркообігу, шляхи боротьби з нею, також якою є динаміка і профілактика наркозалежності, чому наркоманія молодіє, так би мовити, ну і, звичайно, якою є мета, суть завтрашнього заходу, акції, так би мовити, квесту, так будемо казати, саме який відбудеться 26 червня. На початку програми логічне перше запитання. Пані Наталю, ви директорка керуючої компанії, яка надає послуги в управлінні багатоповерховими будинками. Яке ваше безпосереднє відношення до боротьби з наркоманією? І, зокрема, щодо завтрашнього дня? Так, дійсно, на сьогодні у нас в обслуговуванні знаходиться 372 будинки. Це Корабельний, Інгульський та мікрорайон Соляні. Під час здійснення безпосередньої діяльності наші працівники постійно стикаються з тим, що будинки, які знаходяться в нашому управлінні, розфарбовані прихованими посиланнями на телеграм-канали торговців наркотиками. Згідно затверджених містом правил благоустрою, санітарного утримання територій, забезпечення чистоти і порядку в місті Миколаєві, ми, як керуюча компанія, повинні дотримуватися цих норм і здійснювати контроль за благоустроєм своїх будинків. Тому періодично наші співробітники, співробітники нашої компанії зафарбовують ці написи. Також хочу додати до цього приглашення, запрошення на завтра, пропозиції, приєднатися всіх небайдужих, навіть в зв'язку з карантином, не кожен може приїхати, правильно, на Вінграновського вулицю, він може вийти у свій двір. Якщо є поряд. Якщо на своєму будинку є ці написи, зафарбуйте їх. І цим ви приймете участь з нами. І вже не буде. Зробіть фотофіксацію, скиньте нам на страничку, і ми зразу все це зробимо в одному слайді. Так, пані Наталю, але я розумію, що це не тільки один день. От завтра день боротьби з наркозалежністю, що тільки цей день ми зафарбовуємо, і на цьому все завершується. Це вже не перший рік ви так робите? Ні. Ми, проєкт був започаткований ще у жовтні 2019 року, і з того часу нами проведено 6 акцій, під час яких було деактивовано більше тисячі
наркоадрес. Ну і також в ході своєї праці ми щоденно, там де бачимо, ми стараємося зразу це. Так, але ви говорите, дивитеся на пана Сергія, тобто я розумію, ваша співпраця не вчорашня і не позавчорашня. Чому саме з Міжнародною асоціацією співпрацюєте? І чи були випадки, що з іншими співпрацювали? Ні, ми лише з цією асоціацією. На жаль, написи з наркорекламою не є тільки на фасадах будинків, да, що обслуговує наша компанія. В Миколаєві вони є усюди, на багатоповерховках, на гаражах, на магазинах, прошу замітити, да, на зупинках. Де є вже свої власники. Да. На тягових підстанціях тощо. Тому що привернути до цієї проблеми увагу громадськості та залучитися до її вирішення якомога більшу кількість людей, виникла ідея проєкту «Чисте місто». І звернулися? Ми звернулися, да, до асоціації, обираємо разом з ними певний район міста, де є скупчення нарконаписів. Да? От, ну, наші хаус-менеджери працюють, і от вони збирають цю інформацію, кажуть, ми можемо зараз акцію провести в цьому районі. Організовуємо рейд і зафарбовуємо їх, заохочуємо приєднатися усіх небайдужих. На жаль, да, зауважу, що на жаль, не всі батьки, мабуть, хвилюються так за своїх дітей, тому що приєднується дуже мало дітей, дуже мало дорослих. Батьків, да, дорослих. Коли ми навіть в Фейсбуці пропонуємо до нас приєднатися, чомусь вони молодь більш активніша. Да, молодь більш активніша. Ну і, звичайно, якщо ми говоримо про асоціацію, пане Сергію, хотілося б більш детальніше познайомитися, якою є особливість вашої роботи, Міжнародної асоціації, чим вона відрізняється, тому що останнім часом є ті громадські організації, державні, які все-таки займаються з цією боротьбою наркозалежності, чим особливі ваші методи роботи? Ну, смотрите, основной наш вектор вообще деятельности, мы занимаемся лечением зависимых людей. То есть это люди, которые попали в проблему, и мы конкретно с ними работаем. Это называется реинтеграция, ресоциализация, адаптация человека назад в социум. Вот, это основной вектор нашей деятельности. Но параллельно с этим мы занимаемся так же само в социальной сфере. Можем проводить лекции в учебных закладах совместно с патрульной полицией, соцслужбой, то есть в профилактику. Для того, чтобы молодежь услышала информацию. Информация подается таким образом в зависимости от аудитории, возрастной категории, понятное дело, чтобы учитывалось во внимание, чтобы не зародить, наоборот, интерес у молодежи, чтобы это не звучало как запретный плод. Вот. Но и параллельно с этим мы тоже деактивируем эти все надписи на стенах. Их здесь очень много вообще в Николаеве. Мы как приехали сюда, заметили сразу контраст. Мы с Херсонского филиала сюда приехали. Здесь их намного больше, более распространен этот метод. Вот. И помимо того, что мы закрашиваем эти наркоадреса, мы их еще фотографируем. У нас есть такая возможность. Создал во главе Марко Вячеслав Валерьевич, декан факультета киберполиции в Харькове, вот, они создали чат-бот «Киберполиция», вот, с помощью которого мы можем деактивировать эти адреса вообще полностью. Мы их закрасили, чтобы они не мельтешили вообще, но перед этим мы их можем сфотографировать, он просто еще помимо всего этого не будет работать. Ну, то есть для того, чтобы заработал новый, нужно сделать новый сайт. Как минимум это палки в колеса, которые кидаются постоянно, потому что это реклама везде, и по максимуму мы стараемся ее деактивировать, и может в этом принять участие каждый вообще. Это очень просто, пользоваться этим чат-ботом очень просто. Это Telegram, там є вся інструкція, можна по ссылке буде зайти, там взагалі все написано. Наші телеглядачі також зможуть побачити. Ми надали таку можливість показати, так, куди в разі чого звертатися і як воно працює. Звичайно, вся ця робота зініційована на те, щоб скоригувати, так би мовити, на протидію наркообігу. Але питання в тому, чому нова форма, так будемо казати, в лапках, да, наркообігу стала такою популярною. Ми про це розпитали у Віктора Сологуба, це заступник виконуючого начальника управління протидії наркозлочинності Головного управління Національної поліції Миколаївської області. І ось що він нам сказав, я пропоную послухати пана Віктора.
вкус наркотичних засобів, психотропних речовин відрізняється від того, до чого населення привикло раніше. На сьогодні переважною більшістю наркотичні засоби збуваються безконтактно шляхом так званих закладок. Тобто споживач не контактує напрямую з збувальником психоактивних речовин. Використовують платіжні термінали, банківські рахунки, месенджери, інтернет. І через деякий час отримати на телефон місце розташування так званої закладки. І на теперішній час більшу частину незаконного ринку психоактивних речовин займає так звані синтетичні наркотики, мабуть, сказано як пленс, так звані солі, амфетамін, метамфетамін, ЛСД. Також масово споживають молодь канабісом. На сьогодні також можливо сказати, що переважна більшість споживачів – це молоді люди у віці від 17 до 30 років. На жаль, наркоманія молодіє, є особи, які вже вживають наркотичні засоби в 14 років і в 12 років. На превеликий жаль, молоді люди вважають вживання наркотичних засобів – це норма. Тобто, якщо я пам'ятаю себе раніше, цього цуралось, на сьогодні цього немає. Молоді люди нічого кращого у виборі не мають, коли у них є вільний час, вибирають розваги в якості вживання психоактивних речовин. У їх компанії це вважається нормою. Мабуть, необхідно переглянути відношення держави, уряду і громадських організацій до профілактики незаконного вживання наркотичних засобів. Мабуть, вона повинна бути агресивніша, пропаганда здорового образу життя. Мабуть, необхідно все-таки молоді доводити негативні наслідки. Вони повинні розуміти наслідки вживання. Я коли спілкуюся з молодими людьми, вони вважають, що один раз, два рази, там це нормально, і потім можна припинити. Ну, іноді одного разу достатньо. Ми працюємо в цьому напрямку, у нас результати роботи по документуванню інтернет-магазинів і безконтактного збуту, і інші результати. Я цифри наводити не буду, но головне все ж таки це антинаркотична пропаганда, тому що поки буде споживач, завжди знайдеться збувач, завжди знайдуться люди, які пробують заробити на горі інших людей і на здоров'ї інших людей. Це був коментар Віталія Сологуба. Сергію, ми почули три таких меседжера. Наркоманія помолодшала. Так, вік набагато молодший. Чому так стається? Каже пан Віталій, мало профілактики по інформованості населення? Чи одне іншому не заважає і є ще додаткові якісь важелі? Ну, смотрите, взагалі ми дуже сильно... уходит у нас очень сильно много энергии на семейную сферу. То есть, если сформировался в семье зависимый человек, который имеет отношение к употреблению, если это уже начало происходить, ну, как минимум, что такое зависимость? Это неуместное, неконтролируемое употребление любых веществ или игра в автоматы, не имеет значения. То есть, если человек раз потерял контроль над употреблением, все, он уже его не вернет никогда. Это хроническое. То есть, это человек, который никогда не сможет контролированно употреблять алкоголь или любые другие... Якомога раніше треба на це звертати увагу? Смысл в чем? Смысл в том, что в любом случае все формируется в семейной сфере. Потому что очень много есть таких моментов, когда есть дисфункциональная семья, есть деструктивная семья. Там, где, например, отец пьет алкоголь, курит сигареты, говорит о том, что это плохо своему сыну. И получается так, что поведение и то, что он говорит, вообще отличается. Ребенок смотрит, но он копирует поведение. Не можно, але тато це робить. Вот, это как одно из вариантов. Или же наоборот, это может быть гиперконтроль, гиперопека. Когда мама бегает, решает все проблемы за ребенка всю дорогу, какие-то у него там в школе или еще где-то, или еще где-то. И все, он просто формируется как эмоционально незрелая личность, он формируется как личность, которая может быть тяжело коммуницировать. Или же это может быть так же само папа, который когда-то ударил, какая-то психологическая травма может быть, о которой вообще никто не знает, пока не раскопаешь это все. У него из-за этого закомплексованность, заниженная самооценка, скованность, нераскрепощенность. И если он в этом случае употребит, и это все сразу отпадает, чувства меняются. И что самое интересное, что если семья
и в ней есть достаток общения, если родители примеры, если там просто родители, друзья, если это все проблемы. Есть, он никогда не пойдет в деструктивный социум, он никогда не пойдет, он никогда не будет пользоваться этой рекламой наркоадреса, он никогда не пойдет туда. Если ребенком занимается, если он там ходил на кружке, не знаю, плавание, футбол и так далее, и у него родители, друзья, если у него какой-то вопрос в голове создается, он приходит к родителю и задает этот вопрос, потому что он чувствует себя в безопасности. Я кажу, всі проблеми з дитинства, так? Напевно, повністю все формується є... в сім'ї, там воно починається і там воно і закінчується. І ми дуже рівносно відносимося до процесу лікування і дуже сильно, так сказати, багато тратиться енергії на саму сім'ю. Щодо лікування. Щодо лікування, також ми поспілкувалися з лікарем, експертом цієї теми, тому що я запитала, спілкувалася з Миколою Бережник, це медичний директор, правильно сказала, Центру соціально значущих хвороб. Він є головний експерт управління охорони здоров'я Миколаївської міської ради за напрямком наркоманія. І Микола сказав, що зараз, я запитала, кажу, змінюється оця форма, так, наркообігу, а чи змінюються методи лікування? Тому що, я так розумію, кожного разу якісь нові знаходяться синтетичні речовини, так, а методи боротьби якими є? І ось що нам розповів пан Микола, я пропоную послухати. Наразі в місті Миколаєві ситуація, як і в цій країні, змінюється. В плані тому, що наркотик б'є більш по молодому населенню міста. Так, школяри 12, 13, 14 років вже починають вживати такі наркотики, які можна придбати буквально без затруднення. Це насвай. Вони коштують невеликі кошти, біля 20 гривень. І от вони вже розпочинають вживати дані наркотичні речовини. Як правило, цю інформацію вони отримують через мережу інтернет. Там розповідають, що це не наркотик, що він нічого не викликає та інше. Але потім з часом, десь в 16 років, вони вже починають вживати більш серйозні наркотики. І саме велика проблема на даний час у нас, звичайно, це солі. Це катінони, подібні по своєму дії, як наркотична речовина, яка проростає в Південній Америці, якоїсь растіння кат, має такий самий вплив. Але питання в іншому, що дана наркотична речовина дуже відрізняється від тих, що ми мали до цього. Ну, тому що дія даної наркотичної речовини, вона прямована на такий гормон, як дофамін і норадреналін, що викликає більш сильну залежність. На даний час вважається, що лише одиниці можуть уйти з цього наркотика. Більш виразну ейфорію, але саме велика проблема в тому, що вони викликають і дуже великі психічні розлади. І дуже часто ми стикаємося з тим, що хворі, які вживають даний наркотик, майже нічим не відрізняються від психічно хворих з таким захворюванням, як шизофренія. Ми повертаємося до тому, що потрібно було робити з самого початку і колись робили. Це повинні бути пройдені всі етапи лікування. Ми про це неодноразово вже казали, і поки хворий не пройде всі етапи від лікувального закладу, там, де йому знімають фізичну залежність, до реабілітаційних заходів та заходів ресоціалізації, ефекту буде нуль. Якщо ми будемо брати лише допомогу в лікувальних закладах, то це біля там 5-10% ефективності. А якщо ми будемо брати вже хворий, який пройшов всі етапи, то це 40-50%. Тому на даний час лікувальні заклади дуже тісно співпрацюють з неурядовими організаціями, реабілітаційними центрами, того, що не було раніше. Тому що і лікарі, і фахівці, які займаються цією проблемою поза лікувальними закладами, розуміють, що без співпраці, спрямованої на лікування цих хвороб, ми будемо мати лише погіршення даної ситуації. Це був коментар Миколи Бережника, який є головним експертом за напрямком наркоманія при Миколаївській міській раді. Сказав пан Микола таку ситуацію, що люди втрачають будь-яку реальність світом, так, до хвороби шизофренії. Хочу зазначити, що я була сама свідком, коли побачила двох хлопців, які під каменем копали, щось копали, я розуміла, що вони вже шукають цю закладку, але в мене розрядився телефон для того, щоб я щось зробила. Я імітувала, що я їх знімаю на камеру, це не було ніякої реакції. Я імітувала, що я телефоную до поліції, але ви розумієте, вони настільки були десь в собі, що здавалося, що вони наді мною просто насміхалися. Це в них така потреба, що вони вже ні на що не реагують взагалі? Да, смотрите, вот эти вещества, о которых говорит Николай Николаевич, соли,
Это очень сильный психостимулятор, это копия синтетическая. Перед этим, так сказать, метамфетамины, есть амфетамин, это их копия. Она очень быстро разрушает мозг. Очень сильная тяга, неконтролируемое полностью поведение. И человек просто маниакально зациклен на том, что ему нужно сначала найти, употребить, он ничего не видит вокруг. То есть даже то, чтобы вы его снимали или пугали, это его не напугает. Він не в цій реальності. Вообще. І, до речі, пока також... он не найдет это вещество, он никуда не уйдет. И более того, он еще может причинять угрозу, если мы знаете, ему будем мешать. Я слідкувала до кінця, вони нічого не знайшли, щось не склалося. Або обманули, щось не склалося, пішли ні з чим. Ну, принаймні те, що я бачила. Щодо Сергію, щодо легенький такий наркотик, нічого не буде. Молодь. Зовсім рано на це пристає. Это все иллюзия. Мы вообще, мы рассматриваем болезнь зависимость не как само употребление. Употребление это уже конечная точка деструктивного мышления, которое зародилось где-то там в детстве. Почему он начал употреблять, это целая тема. Почему он начал употреблять, из-за чего, какие там травмы или что с ним происходило. Потому что зависимые начинают употреблять из-за психологических причин, но зависимым уже конкретно становится по биологическим, когда биохимия мозга полностью меняет и мозг начинает работать просто по-другому. Биохимия меняется. Дофамин – это вся гормональная структура, о которой говорю. А потом с часом все сильнейшее и сильнейшее потребует. Да, но вот эти вещества, которые есть сейчас, разового употребления вполне достаточно вообще, чтобы поменять мышление. То есть все. Он раз употребил, он уже начинает мыслить по-другому. Оно не может не понравиться или оно не может не подействовать как-то слабо. А вот это что легкие наркотики, там нацвай, не нацвай, трава тоже. Я слышал много таких провокационных вопросов, например, от аудитории, от студентов, когда мы... Просто-напросто какая разница? Нету легких, тяжелых. Какая разница? Ты уходишь от реальности, ты уходишь в употребление. Это искусственный метод, который меняет твои чувства. Это не настоящее. Мозг запоминает эти модели поведения. И одновременно с этим существуют манипуляции, хитрости, обманы и так далее, и так далее. Зависимый человек, он боится ответственности. Он в любом случае от нее уходит. Этот человек не взрослеет. Он неправильно будет создавать семью, у него неправильные будут отношения. То есть все пропущено через призму вещества. Да. Болезнь первичная, она взывает к другим заболеваниям, там ВИЧ, гепатиты, с желудками проблемы, с зубами проблемы, кости ломаются, кальций вымывается и так далее, и так далее. Вот, ну и нету смысла вообще с человеком, знаете, что-то общаться, ему что-то говорить, как вот эти, которые искали закладки, пока он не будет какой-то кусок времени в изоляции и от доступа к веществу. Але щоб цього не допустити, потрібно, як і Віталій Сологуб казав, профілактика, потрібно про це поговорити. Щодо профілактики, то нам розповіла Анна Павлова, це старша інспекторка відділу зв'язків з громадськістю управління Національної поліції в Миколаївській області. Пропоную послухати, що сказала пані Анна. Проводяться профілактичні заняття з учнями. В межах реалізації програми «Школа і поліція» шкільні офіцери поліції проводять просвітницько-профілактичні заняття для здобувачів освіти, розпочинаючи від дошкільних навчальних закладів, загальноосвітніх шкіл до навчальних закладів всіх рівнів акредитації. Щодо протидії наркозлочинності, то для учнів 6-11 класів та студентів шкільні офіцери поліції проводять роз'яснювальні бесіди на тему попередження вживання наркотиків, наркотики та закон. Під час цих занять поліцейські разом з учнями обговорюють причини вживання підлітками та молодими людьми наркотиків, і поліцейські пояснюють регулювання законом цього питання. Ці нормативно-правові акти, що спрямовані на попередження поширення наркотиків в Україні та попередження наркоманії. Найчастіше діти не розуміють, що за нанесення зображень на фасади будинків, в тому числі і наркореклама, що це є відповідальність. І дуже дивуються, і тому ми пояснюємо про те, що самовільне нанесення зображень фінансового будинку, за це є покарання згідно статті 152 Кодексу України про адміністративні правопорушення. Це порушення державних стандартів, норм і правил у сфері благоустрою населених пунктів. А також, якщо ці малюнки або написи будуть непристойного змісту на тротуарах, стінах, там, парканах, а також вчинення написів некультурного змісту, то за це також може настати відповідальність згідно статті 173 Кодексу України про адміністративні правопорушення та адміністративне хуліганство. Можу сказати, що під час заходів разом з поліцейськими учасники за бажанням розповідають про ситуації зі своєї життєвої практики або з практики знайомих чи друзів про досвід та обставини,
які спонукали до початку вживання наркотичних речовин. Обговорюються ці ситуації, і, звісно ж таки, ми спілкуємося і з батьками дітей, якщо цього потребує ситуація. Це був коментар Анни Павлової. І Аня сказала, потрібна розмова з батьків і з дітьми, тому що діти не знають навіть, яка може бути відповідальність. Так? Але мені здається, що і в напрямку того, як допомагати своїм дітям, які вже захворіли, також потрібна робота з батьками. Чи не так, Сергію? В першу чергу. Тому що якщо з'явилася залежність в сім'ї, то этот человек руководствуется формами отрицания. Механизмы защиты являются неотъемлемая часть болезни. Он отрицает, он не принимает, он говорит, что у меня все хорошо, это вы, у меня все нормально. Ну и как в таком случае человека смотивировать для того, чтобы он дальше там шел лечиться и так далее, ну чтобы это не было принудительным каким-то способом, в нем должно сформироваться осознание и понимание. И в этом случае есть родители, он же живет с ними, они должны понимать, как правильно себя вести для того, чтобы не вредить, чтобы болезнь не прогрессировала. До речі, пане Сергію, я знаю, що ваша асоціація займається такою профілактичною роботою, бесідами. Так, ви зустрічаєтеся, можливо, наші радіослухачі почують і з кимось поділяться цією інформацією щодо таких зборів. Це ціла програма, я так розумію. Звісно. Це цілий комплекс, в основі якого є така тема «Треугольник Карпмана». Це роль, дисфункціональні ролі. Деструктивная, которая, если уже появилась зависимость в семье, есть конкретные роли, которые не помогают. И это нужно понять, это нужно услышать, понять, разобрать в себе, для того, чтобы смотивировать этого человека, который попал в проблему, для дальнейшего лечения. Ну, как минимум, не способствовать дальнейшему употреблению, потому что зачастую родители решают все проблемы, все долги, заложил в ломбард там ноутбук, пошли забрали, там что-то наделал, пошли решили. Пока зависимый чувствует, что этот тыл есть сзади, который решает все его проблемы, он никогда не начнет думать по-другому и будет дальше продолжать употреблять. И знаете, на ваши слова на додачу, дуже хорошую такую, можно сказать, мотивацию для цього сказав и Микола Бережник, лікар, щодо батьків. Дуже доречно буде послухати, пропоную. Бажання пацієнта – це основне. Тут ми повинні розуміти, що це повинно бути бажання саме пацієнта. Тому що дуже часто приходять з сім'єю дружною. Коли він залишається наодинці з лікарем, то не дуже він і хоче. А нам потрібно бажання пацієнта, тому що саме він буде приймати рішення, саме він буде проходити всі ці етапи лікування. Зараз розпочинає в Миколаєві робити Міжнародна наркотична асоціація. Це робота з батьками і родичами таких хворих. Тому що дуже часто батьки, родичі, там діти не розуміють самої цієї хвороби, не розуміють, що з цим робити. Вони там читають літературу, читають інтернет, але самого розуміння структури даного захворювання вони не знають. І тому цими діями дуже часто вони не поліпшують роботу лікарів або інших фахівців, а навпаки. От ми, як фахівці, дуже задоволені, що в Миколаєві розпочалися проводити такі семінари для батьків, родичів. Тут наша подяка Міжнародної антинаркотичної асоціації. Тобто медики свого боку також говорять про те, що вони одні, вони безсилі. Це повинна бути універсальна комплексна робота. Пане Сергію, куди звертатися в першу чергу, якщо батьки помічають якусь поведінку підозрілою у своїх дітей? Не називаючи адрес, але який це має бути покроковий план дій? Ну, как минимум, им нужно связаться с специалистом, это или там к врачу обратиться, к Бережнику, или к нам позвонить. Мы в любом случае, мы все вместе там находимся. У нас же получается, наша аудитория, в которой мы проводим семинар для созависимых, находится на 3-й военной, в бывшем тубдиспансере. Он сейчас называется Центр социально значащих хвороб. Вот у нас там каждую субботу на 12 часов производятся лекции для родителей, конкретно для родителей. Бескоштовно? Там, где мы будем объяснять и очень сильно показывать, что делать, чтобы не прогрессировала болезнь в семье, если она уже там появилась. Потому что зачастую много ошибок идет в семейной сфере. Звичайно. Це факти. І помилки – це не тільки втрачене життя, здоровий глузд, так, а це ще і відповідальність. Віталій Сологуб нам розповів щодо відповідальності, тому що є країни, де за наркообіг передбачаються дуже такі сурові методи відповідальності, але якось і це не діє. Що сказав Віталій, пропоную послухати.
Ну, ви розумієте, є кримінальна відповідальність, є адміністративна відповідальність. Навіть в тих державах, де є смертна кара, знаходяться люди, які заробляють на горі інших осіб. Тому у нас смертної кари за незаконний збут наркотичних засобів або за незаконний обіг наркотичних засобів відсутній. У нас кримінальна відповідальність, і суд може визначити покарання і до там 12 років позбавлення волі з конфіскацією майна. Но, на жаль, це не стримує споживачів. Кожен рахує, що він зможе уйти від покарання, що він зможе здійснювати збут таким шляхом, щоб його не задокументували. У нас є на сьогодні відповідальність і незаконне придбання і зберігання для власного споживання, так звана стаття 309 карного кодексу. Ми також доводимо до молодих людей, що і за зберігання, і за придбання є відповідальність, але також вони, на жаль, рахують, що вони зможуть придбати і вжити наркотичні засоби так, щоб їх не затримали. Є відповідальність за незаконне культивування, тобто посів і вирощування наркомісних рослин. Ну також знаходять люди, які заробляють на цьому. Ну, я рахую, що одними покараннями ми перемогти цю хворобу не зможемо. Я от пам'ятаю ті часи, коли до тої особи, яка вживала наркотичні засоби, відносились як до особи без місця мешкання, що він був десь з краю, з ним ніхто не спілкувався, це вважалось погано. На сьогодні цього немає. Тож, завершуючи програму «Радіо День», яку ми сьогодні говорили про безконтактну наркорекламу, боротьбу та наслідки. Пані Наталю, ще раз скажіть, де ті люди, які є небайдужими і хочуть допомогти у боротьбі з наркообігом, куди вони можуть до вас завтра приєднатися і разом зробити корисну справу? Остановочний комплекс напротив 33 квадратних метра по вулиці Космонавтів. Да, Космонавтів, да. Дякую вам. І також у себе во дворах. Так, про це ми сказали в програмі. Я дякую вам, пані Наталію, пане Сергію, за участь у нашій програмі. Програма «Радіо День» добігла кінця. З вами була ведуча Галина Самойленко, а за операторським пультом Денис Вакар. До наступної зустрічі в ефірі. Ключові події, актуальні теми регіону, думки експертів, відповіді на питання. Відтепер і на регіональних телеканалах Суспільного слухайте і дивіться у проєкті Українського радіо «Радіо День».